временем Олег Ляшко общается с журналистами в кулуарах Верховной Рады, его послушаем также. Зусилля нашого великого друга Пета Кокса. Пане Лише, і як взагалі фракція ставиться до питання зняття недоторканності з усіх народних депутатів? Як фракція ставиться до зняття недоторканності з усіх депутатів? Ми за те, щоб скасувати депутатську недоторканність. Ми вважаємо, ви питаєте, секунду, то ICTV питає про гроші Лозового, ви в Пінчука спитайте про його гроші. У Пінчука, у свого господаря олігарха, спитайте про його гроші. Скільки в народу вкрали грошей? Олігархи мільярди украли, а за Лозовим бігають. На себе хай подивляться. А Лозового не трогайте, нікого від мене не трогайте. Тепер ви задавали питання, які? Як ви ставитесь, взагалі, фракція радикальної партії до зняття недоторканності з усіх депутатів? Ми вважаємо, що має бути змінена робота парламенту. Абсолютно безвідповідально, коли депутати не голосують у Верховній Раді, коли не ходять на роботу. Тому перше, що ми зробимо, коли ми прийдемо до влади, і українці оберуть мене президентом, я ініціюю зміни до Конституції України. Скорочення чисельності депутатів Верховної Ради до 200 чоловік. Скасування депутатської недоторканності. Запровадження механізму відкликання народних депутатів, які не виконують свої обов'язки. Заборона більше ніж двічі одній людині обиратися до Верховної Ради і заборона пенсіонерам обиратися до Верховної Ради. Тому що сидять, як пеньки мохом обростають. Нормальні пенсіонери по 900 гривень пенсії отримують, пенсіонери в парламенті приводять свої сім'ї, онуків, правнуків, конів сюди приводять. І тому я вважаю, будь ласка, я з великою повагою до вас ставлюся, був би вам вдячний, якби ви мене не перебивали. Дякую. Тому ми вважаємо, що мають бути інституційні зміни у роботі Верховної Ради. Крім того, я вважаю, що мають бути запроваджені механізми парламентського контролю за діяльністю президента і органів влади. Тому ми наполягаємо на тому, що було прийнято закон про імпічмент, процедуру імпічменту президента України і про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради. Для того, щоб, оскільки ми живемо в парламентсько-президентській республіці, щоб ми мали реальні механізми контролю за діяльністю виконавчої влади і реальні можливості притягнення до відповідальності і президента, і інших посадовців з виконавчої влади, якщо вони порушують закон. Чи не вважаєте ви, що зараз затягується Україна? Так, влада, президент Порошенко хоче узурпувати цю дуже важливу інституцію. Вони хочуть протягнути.